Передусім про атаку на Київ в день. Росіяни випустили 11 ракет типу «Іскандер-М» та «Іскандер-К» з північного напрямку. Усі знищені силами протиповітряної оборони. На ранковий удар Росії відреагував начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, окупанти про це дуже скоро пошкодують. Всі як знаходились, так і знаходяться на своїх робочих місцях і продовжують виконувати свою роботу. Ну а всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать. Тим часом на Липанському напрямку наші захисники вполювали ворожий склад. Дрони прикордонників вгледіли, що окупанти вирішили свої боєприпаси переховувати у лісі. Та дарма, адже аеророзвідка спрацювала на відмінно, не схибила також артилерія ЗСУ. Тож ворожого складу більше немає. Втім, ворог не припиняє крити вогнем мирні населені пункти. Сьогодні росіяни скинули авіабомби на заправку у Турицьку. Загинув 28-річний працівник. Крім того, отримали поранення 8 цивільних. Ще одна бомба впала на адмінбудівлю. Від вибуху постраждав місцевий мешканець. Також пошкоджені приміщення банку, навчальний заклад та автотранспорт. З десяток прильотів зафіксували на Херсонщині. Через влучання ворожих снарядів пошкоджені приватний будинок та господарчі споруди. На жаль, є загиблий у селищі Козацьке у власному будинку загинув 61-річний чоловік.